Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо проблеми поводження з відходами. Гостя нашої студії – голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашій студії. Отже, знову маємо трагедію, яка забрала, по-перше, три життя на сміттєзвалищі під Львовом, але і знову привернула увагу до цієї проблеми, до цієї системної проблеми в Україні. Але от якщо брати цю конкретну трагедію, скажіть, це прикрий збіг обставин, чи дійсно це наслідок дій чи бездіяльності відповідальних за це осіб? Безперечно, це результат багаторічної бездіяльності місцевої влади щодо врегулювання поводження з відходами саме у місті Львові. Величезне місто з величезною кількістю туристів, які щодня і щохвилини відвідують це прекрасне місто. І перше, що мав би зробити міський голова багато років тому назад, коли він став вперше міським головою, зайнятися саме цією проблематикою. Це старе місто. Інфраструктури для сучасної системи, наприклад, роздільного збирання побутових відходів чи якоїсь і застосування сучасних технологій, там дуже небагато. І тому треба було дуже ретельно спланувати, продумати, і за ці роки можна би було ввести в дію і технологію роздільного збирання побутових відходів, що значно би зменшило кількість відходів на полігоні Грибовицькому. А крім того, саме Всеукраїнська екологічна ліга і науковці Львова кілька років тому назад запропонували провести рекультивацію цього сміттєзвалища і підготували експертні висновки, що стосується екологічної складової. Тобто розмови і навіть деякі дії відбувалися кілька років тому, але вони не завершилися результатом. А сміття накопичувалось, воно там просто звалювалося і нашаровувалося, а час від часу там виникали пожежі, не випадкові. І оце є результат. Страшна трагедія, яка відбулася на, можна сказати, рівному місці. Бо цього можна не просто уникнути, а можна було би навпаки демонструвати не лише прекрасний Львів старовинний, але і сучасні методи поводження з відходами. Пані Тетяно, чи можна покладати усю відповідальність лише на місцеву владу? У нас же є контролюючі органи, є навіть Міністерство екології. Чим вони займаються, як вони контролюють ці процеси? Це стосується, безперечно, всіх державних структур, які опікуються питаннями відходів. Державні і органи місцевого самоврядування, їх близько семи. Але, як говорять народні мудрості, у семи няньок дитя без ока. От точно так же з сміттєзвалищами. Бо починаючи з місцевої влади, яка має організувати цей процес на місцевому рівні, ідучи далі до Міністерства регіонального розвитку, яке має формувати правила гри, тому що Міністерство екології природних ресурсів займається небезпечними відходами у складі, в тому числі побутових, то це його якби відповідальність. Але Мінрегіон формує політику щодо побутових відходів. І Державна екологічна інспекція, яка мала би закрити цей полігон і 10 років назад за невиконання природоохоронних вимог, і 5 років назад, і 2 роки тому назад, і в цьому вже році. Державна екологічна інспекція бездіяльна, і це її злочинна бездіяльність, тому що це завершується такими трагічними наслідками. Органи місцевого самоврядування взагалі пасивні, і що би зараз не розказували, за ці кілька років саме Львів, тим більше, якщо враховуючи 12-й рік, коли всі готувались до Євро і, вибачте, фарбували паркани, саме тоді треба було цим зайнятися, і тоді можна було отримати на це досить великі кошти. Ну і ще далі хочу сказати, що Львів може претендувати на будь-які європейські інвестиції, як місто найбільш наближене до Європи. Але всім інвесторам потрібен план, потрібен проєкт, технічний проєкт, техніко-економічне обґрунтування. Тобто абсолютно всі вивірені документи. Просто так гроші ніхто не дає. Цим у Львові ніхто не займався. Тому це пряма відповідальність. І більше того, я можу вам сказати, кілька років тому назад в Латвії відбулося обвал розважального центру, і там також загинули люди. Так от, прем'єр-міністр країни подав у відставку, маючи на увазі свою моральну відповідальність за ситуацію, яка відбувається в країні. Ну, зараз, коли у місті Львові обговорюють цю ситуацію, міський голова бере участь просто в цих розмовах. Це пряма відповідальність. Це не здійснена головна функція міського голови. Пані Тетяно, дивіться, якщо говорити про конкретний полігон, прем'єр-міністр сказав, що ані уряд, ані державна влада не відповідає за конкретний полігон, а у ЗМІ бачимо інформацію, що у Львові там щось на кшталт
якоїсь сміттєвої мафії, яка не може поділити, хто конкретно відповідає за цю ділянку, хто як змусити виконувати свої функції? Ця корупційна сміттєва схема працює в усій Україні. Є приватний полігон. Тобто, приклад біля Львова, міста. Він лише продемонстрував себе. Це як краплина відображає всю ситуацію. Є полігон. Як правило, вони всі приватизовані. Або наполовину, або на якусь частку, або повністю. Біля великих міст. Власник полігона приймає сміття з міста, і місто за це йому платить гроші. Ну, така спрощена схема для того, щоб всі зрозуміли. Власнику полігона невигідно, щоб в місті хтось займався роздільним збиранням побутових відходів. Тобто, відбирав пластик, папір, метал, скло, значну частину дуже корисних речовин, які не попадуть на сміттєзвалище, не перемішаються з усім сміттям, і тоді їх не можна використати. Вони тормозять і всіляко, і словами, і ділом, і бездіяльністю дії міської влади. Вони знаходять, як зацікавлювати міську владу. І всі розмови про роздільне збирання помирають. А ті, хто, не дай Бог, на свій страх і ризик візьметься за роздільне збирання, йому створюють такі умови, що ці люди попрацюють і просто це покидають. Тому немає сміттєпереробних заводів в Україні. Тобто самі сміттєзвалища – це не вирішення проблеми, а взагалі консервація. Бо на сміттєзвалище, згідно українського законодавства, в кілька разів дешевше розмістити сміття, ніж його віддати на перероблення. Тобто дуже низька вартість розміщення на полігоні. І це відбувається за рахунок ресурсів природних, за рахунок довкілля і здоров'я людей. Бо те, що ми бачимо на кожному полігоні, змішані відходи, там і лампи, там і медичні відходи, там і шини, там і пластик, там все і біологічні відходи, вони всі змішуються при розкладанні під палючим сонцем, під дощами, утворюють високотоксичну речовину фільтрат, яка проникає в ґрунтові води, іноді в підземні, забруднює величезну кількість ґрунтів. До речі, несанкціоновані сміттєзвалища займають значно більшу територію, ніж ті, які записані в паспортах міст або якісь мають документи. Це яри, це смуги, це прибережні смуги. І там якраз ця отрута попадає в природне середовище. І саме тоді люди стикаються з цим. Тому що це отруєна річка, це отруєний ґрунт, це викиди в тому числі парникових газів, за які Україна також несе відповідальність перед світовою спільнотою. Це замість того, щоб звалищний газ забирати на тому ж львівському полігоні і на деяких інших, і перетворювати це на корисну енергію. В усьому світі це питання вже давно вирішено. Пані Тетяно, в уряді сьогодні після цієї трагедії заговорили про те, що необхідно дослідити ситуацію по всій країні, створити реєстр чи якісь базу даних. Чи необхідно це робити? Чи є... Коли я чую наших урядовців, які заявляють, що у них немає цієї інформації, мені дивно. Всеукраїнська екологічна ліга, громадська організація, ми маємо осередки в усіх регіонах України, так як, наприклад, Кабмін має своїх всюди державних представників і є органи влади. Всі полігони, які діють, вони мають чітко визначене місце. Більше того, в доповіді про стан навколишнього середовища в кожній області ці полігони відомі. І тому говорити, якщо вони не знають, то це не означає, що такої інформації немає. Зараз почати робити, як вони сказали, інвентаризацію, це знову витратити мільйони державних коштів, черговий раз закопати їх в землю. Це замість того, щоб взяти, сидячи в кабінеті, не виходячи навіть з посадового кабінету, взяти ці документи, подивитися, якого року полігон, яка його потужність, коли закінчився термін його використання, крапка, закрити цей полігон, і змусити міську владу почати займатися побутовими відходами. Я знаю кілька прекрасних ініціатив місцевих бізнесменів, які, повторюю, не завдячуючи нашому законодавству, а всупереч йому, все-таки мають більш-менш успішний бізнес. Причому люди, звичайні люди в селах, от Житомирська область, Овруцький район, 5 сіл, люди добровільно підписують угоду з цим бізнесменом, який їм роздає пакети, вони їх заповнюють, він їх забирає, везе на свою ділянку сміттєпереробну і 18 фракцій відділяє. У нас під Києвом американський бізнесмен уже створив це підприємство на старому полігоні, закритому. Він побудував цей сміттєпереробний завод, він відділяє 18 фракцій, він збирає по Києву це сміття, збудувавши 200 нових сучасних контейнерів. І що ви думаєте, міська влада підтримує цей спосіб? Ні. Вона оголошує в черговий раз тендер,
на невідомі структури, які забирають це сміття і везуть на п'ятий полігон. До речі, п'ятий полігон приблизно в такому стані, як львівський полігон. Тернопільський, Ужгородський, Вінницьке, Стадницьке сміттєзвалище, поблизу Дніпропетровська, в Донецькій області, там, де зона АТО, там серйозна проблема з побутовими відходами. Це питання місцевої влади, але це питання законодавства. Наше законодавство зараз не створює вимог до тих, хто займається сміттям. Бо ця ціна за розміщення дуже низенька, на перероблення висока. Людина подивиться, думає, що я буду займатися, будувати завод, вкладати кошти, ще й невідомо, дозволять мені працювати в Україні, чи не прийдуть якісь бандюки забирати цей завод. Я краще буду возити на полігон, половину платить кешем, половину офіційно, все, я працюю. Оці позитивні приклади, про які ви навели, щоб надати їм масовості, проблема саме в законодавстві керується так, сьогодні? Так, і, до речі, зараз в Верховній Раді зареєстровано кілька законодавчих актів. Всеукраїнська екологічна ліга брала участь у розробленні цих законодавчих актів. Зокрема, ми підтримуємо законодавчий акт, автором якого є Олег Недава, народний депутат України, заступник голови Комітету екологічної політики Верховної Ради України і кілька інших депутатів, де чітко, 3198, де чітко сформовано вона вже система. І саме ми, громадські активісти, підтримуємо цей законопроект. Бо там є три варіанти альтернативних. Якщо підприємство, яке виробляє відходи, не той, хто збирає, а просто підприємство, тарою, упаковкою, яку ви виробляє, це підприємство може само збирати свою тару і упаковку, ну, наприклад, пляшки пластикові або якісь інші вироби в великогабаритній тарі. Вони можуть, от 100% на ринок поставили тари і упаковки, мають забрати хоча б 90%, як це в Європі. І він, це підприємство, наприклад, Оболонь, вони в Олександрії давно збудували завод і свої пляшки переробляють. Вони збирають і переробляють, і їм це вигідно, і вони так працюють. На відміну від Кока-Коли, яка не збудувала такого заводу, 20 років засмічує Україну цими пляшками. Другий варіант – підприємство не хоче саме будувати завод переробний, яке виробляє тару і упаковку, але поставляє цю тару і упаковку і куди її дівати. Вони знаходять структури інші, які займаються професійно цим, утворюють таку асоціацію, самоврядну організацію, і вони їм домовляються, ми вам стільки платимо, а ви нам стільки переробляєте. І ми тоді перед суспільством звітуємося. Ми свою тару і упаковку виробили, і вона в них нас перероблена. От документи. Якщо ви не хочете перший, другий варіант, третій варіант – платіть екологічний податок. І тоді з цього екологічного податку також буде відбуватися процес вкладення в нові заводи, в нові структури з перероблення. І головне, що в цьому законодавстві, я думаю, це тормозить, хоча це є головний плюс. Переробниками, от цими, хто збирає і переробляє, поводиться з відходами, мають бути лише ті підприємства, які мають територію, підприємство, обладнання, персонал, яким платять білу зарплату і які платять податки в місцевий бюджет. Бо зараз Міністерство екології і природних ресурсів більше 300 має ліцензіатів по небезпечним відходам, і ми знаємо, чим це завершується. В Чигирині 10 тисяч ламп ртутних звалили в яр, в Вінницькій області звали ще 3 тисячі, в Хмельницькій області 5 тисяч, в Києві на колекторній, просто в столиці України, 10 тисяч ламп звалили. Хто? Та це ж ті ліцензіати, які виграли тендер в грудні місяці в місті Києві на поводження з лампами і на перероблення. Але вони цього не зробили. Вони занизили ціну, пройшли на тендері, потім зібрали ці лампи, грошики поділили, а лампи скинули на колекторний. От щоб цього не було, ліцензія має видаватись лише тим підприємствам, які точно мають юридичну адресу підприємства і обладнання. Тоді ми знаємо, з кого спитати. Бо ці фірми-метелики, вони і призводять до забруднення навколишнього середовища. Наскільки потужна в Україні сміттєва мафія, сміттєве лобі, зокрема, наскільки воно має сильний вплив на парламент? В усьому світі, от так звана, як ми говоримо, сміттєва мафія, вона існувала і існує лише там, де влада зацікавлена в отриманні грошей з цього бізнесу. Бо там, де створена прозора система, абсолютно прозора, де працює система стимулювання зменшення тари від моменту утворення її, тобто підприємство, яке виробляє продукт і пакує його або в екологічно дружню тару, наприклад, папір, а не пластик, або має підприємство по переробленню, або взагалі використовує продукцію, яка потребує мінімальної тари, оце вже підприємство починає платити менший екологічний податок. Далі пішов цей весь ланцюг аж до самого кінця. Так от Швеція.
Вони зараз купують сміття, бо вони в ноль переробили всі свої відходи і поставили свої 10 цих заводів, славнозвісних, які переробляють побутові відходи. Тобто це не якась фантастика, як ото в рекламі тату, а там на місяці є люди. Це країна, яка від нас знаходиться за 1500 кілометрів і в якій вирішена проблема поводження з побутовими відходами. Скажіть, от те, що роблять успішні країни, це універсальні якісь методи, які можна реалізувати в Україні? Це дуже прості методи. Приходить міський голова, і, до речі, в більшості країн світу за це відповідає місцева влада. Приходить міський голова, і він відповідає повністю за все. За чистоту повітря, за чисту воду, за чисту територію від відходів, за зелені насадження, за освіту, за все відповідає місцева влада. І от якраз на рівні міста вирішується, яку систему запровадити. Але починати можна з простого. Треба вилучити корисні речовини, не відправляти їх на полігон, щоб вони потім забруднювали довкілля, а вилучити їх і дати можливість бізнесу ці корисні речовини далі переробляти. І стимулювати ті підприємства, які переробляють ці відходи. Умовно кажучи, їх так не так багато в Україні. І на моє глибоке переконання, уряд перше, що мав би зараз зробити, запровадити преференції, суттєві податкові пільги для тих підприємств, які переробляють реально відходи, які їх збирають для перероблення і переробляють, які вже вклали гроші в обладнання, поставили завод і працюють. І перестати їх оцих тероризувати перевірками, а не тих, хто забруднює довкілля. Так от, ці кроки прості. Роздільне збирання побутових відходів. От в Києві я особисто уже більше 15 років, принципово, вся наша сім'я, і мої навіть батьки, які старші, і які, може, це важко робити, я їм це пояснила, є два пакети для сухих відходів і для всіх інших. Небезпечні окремо в коробочку, там батарейки, лампи і таке інше. Це не складно робити. Тисячі киян це роблять. Але що вони бачать потім? Винесли, тут стоять контейнери, все перемішане. А навіть якщо стоїть контейнер для сухого, нібито сміття, приїжджає загальна машина і все забирає разом. Стимулу немає у людини далі це робити. Це якісь фанати, екологи це роблять. Звичайні люди думають, та чого я буду збирати, мучитись роздільно збирати, якщо нікому це не треба. Тобто, якщо це буде правильно робитися, наші люди готові до так, культури сортування сміття. Так, а щоб воно робилось правильно, Київська державна адміністрація, будь-яка інша міська адміністрація, що має зробити? Ви тендер провели на вивезення сміття? Провели. У вас є фірми, які згодилися роздільне сміття збирати? Є. Їм же ми більше платимо з наших грошей. Тоді що? Та піди ж на ту вулицю Саксаганського, де у тебе фірма виграла тендер на роздільне збирання, і подивися, як на вулиці Саксаганського в центрі міста, 500 метрів від КМДА, прибирають і окремо вивозять. Чи вивозять окремо? А, не вивозять. Зняли з тендера. Якщо влада зацікавлена в тому, щоб був порядок. А якщо владі байдуже, і головне, щоб виграла на тендері та фірма, яка йому близька, тоді ніхто перевіряти не буде. І от саме з цього і цей ланцюг безвідповідальності і злочинів в цій галузі і починається. Пані Тетяно, як гадаєте, оця трагедія на Львівщині, вона сьогодні переважить і почнуться системні зміни в цій проблемі? Ви знаєте, із тої риторики, яку я чую уже цілий тиждень від всіх міністрів і від прем'єр-міністра з усією повагою до наших урядовців, я не відчула, я, вірніше, не почула жодних практичних, реальних кроків, озвучених, які точно б змінили ситуацію. От, наприклад, чого б можна було чекати від парламентарів? Вони сказали, все, сьогодні приймаємо, як на Конституцію, сьогодні приймаємо закон, який дасть нам систему поводження з відходами. Закон не запрацює завтра, але він уже у нас буде і буде поштовх. Далі. Ти, міська влада, покажи мені, будь ласка, за 10 років, що ти потратив на цей полігон? Чим ви займалися? Не зробили. До побачення, адміністрація. Державна екологічна інспекція. Що ти зробив? Ти приписи робив? Робив. Відкривали знову. Хто відкривав? Прокурор давав дозвіл. Прокурора прибрати. От на цьому прикладі влада має реально показати. Спочатку відстороніть тих людей, які призвели до цієї трагедії у Львові. Точно така ж схема в 100 містах інших по всій Україні.
полігони приходять державні екологічні інспектори, самогубці деякі, закривають. Їх рівно через півгодини відкривають далі. Далі везіть це сміття. Загоріле сміттєзвалище. Хто власник? Ти власник? Заплати 10 мільйонів штрафу за те, що на твоєму полігоні пожеж. Він каже, я не винуватий. Та ні, ти відповідаєш за це. Якби вступили ці кроки в силу, то перше, ми б мали додаткові надходження до бюджету за рахунок оцих вимог до екологічного законодавства. А головне, ми б побачили, що влада реагує на цю трагедію. Бо, вибачте, Запорізьке сміттєзвалище, Дніпропетровськ, Ужгород – це теж саме на часі. Вони всі горять час від часу. Пані Тетяно, хочеться вірити, що тижня виявилося замало, аби показати нам такі дійсно реальні практичні кроки, і вони незабаром відбудуться. Поки що дякую вам за те, що привернули до цього увагу і ви. Глядачам нагадую, що гостею нашої студії була голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Дякую за увагу, залишайтеся на парламентському і далі.